Подільчани давно вже звикли до того, що наше місто в усі пори року чисте і охайне. Та, на жаль, деякі несвідомі громадяни чи то забувають, чи то роблять вигляд, що не розуміють, де потрібно викидати сміття і створюють періодично стихійне сміттєзвалище, як от на розі вулиць Мельниченка та Маріїнської. Звичайно, комунальні служби ліквідовують наслідки негосподарського поводження містян з власними побутовими відходами. Але ж ми всі люди, і кидати сміття під ворота сусідам щонайменше нецивілізовано. Тим паче, що через 50 метрів на розі вулиць Соборної та Маріїнської встановлені контейнери. На розі вулиць Мельниченка і Маріїнської періодично виникає стихійне сміттєзвалище. Скажіть, будь ласка, ви тут житель місцевий, як ви на це реагуєте? Ну, як реагуємо? І кричимо, і говоримо, і просимо. Іде на роботу, з роботи, звідки хочете. Іде, город іде, отут торби викидають. Потім собаки це їсть, шукають, розриваються кульки, і тут все вітром розносить кругом. Куди вітер дує, все. Ми вже замучилися все листя збирати. А скільки не просили, ноль. Але ж поряд контейнери, зовсім недалеко, 50 метрів є контейнери, і там можна викидати сміття, яке безкоштовно вивозять. Так, 50 метрів, ну, 50-100 метрів, але вони знизу йдуть, і звідси носять. І вже не то, що там викидають кульки, вже висипають. Он, дивіться, що тут? Тут все сипе, що ти хочеш. А не дай Бог тут, коли викидають листя і вітош разом. Гілки, от ж тут місце, бачите, газорозпреділяється. Не дай Бог, пожари все тут знесуть, півгорода знесе. Ви розумієте, що контейнери тут поставити не можна, тому що газорозподільча станція тут стоїть? Ну, то ми розуміємо. Ми ті, що розуміємо, ми туди і носимо. А ті, що не розуміють, носять сюди. Що б ви їм хотіли сказати? Я, ми їм не то, щоб сказати, ми їх попросити би хотіли, щоб... Йдете вже далі, 50-70 метрів, понеси туди, викинь і все, і проблем не буде. Їдуть тут Фрунзенський район, Ананівський, Любашовка, раніше ще в Придністров'ї їздили. Оце вся та округа їде, і все перед глазами в них, весь цвіт города нашого. Давайте будемо людьми, і будемо дивитися за чистотою, і не тільки нашого города, і нашого цього кутка, де ми тут живемо. Будьте людьми і все. Як ви ставитесь до тих людей, які викидають сміття, не дивлячись на те, що це центр міста? Звісно, плохо. Разве можна так? Тим більше контейнеру повернути, що винесіть туди. Люди, думайте, що ви творите. Це ж ми тут живемо, дишимо цим все. Прямо біля з вас стихійне сміттєзвалище. Будь ласка, да. Скажіть, як ви на це реагуєте? Отрицательно. Ви посадите везде мусор. Ну, зараз трошки пороздувало. Это не собаки растаскивают, это постоянно везде мусор, везде. А кто ж там выкидает? Вот наши соседи все. Все соседи, которые вот тут живут, все. Это из новых. А старые, конечно, носят в эльфатор. Простуючись нагодою, що би хотіла сказати тим людям, які викидають це сміття? Люди, будьте людьми. Где живете, там, пожалуйста, не гадьте. На наших очах працівниками відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади була встановлена табличка «Викидати сміття категорично заборонено». Тим, хто попри попередження продовжуватиме створювати сміттєзвалище, загрожує штраф у розмірі 1700 гривень. Також жителями вулиць Мельниченка та Маріїнської були проведені бесіди і роздані приписи щодо недопущення викидання сміття в нестановленому для цього місці. Звернення громадян щодо встановлення контейнерів на вказаній ділянці не можуть бути задовільнені, адже поруч розташована газорозподільча шафа, і у разі займання контейнера це може призвести до непередбачуваних наслідків. Працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду з санітарним станом та благоустроєм громади продовжують контролювати дану територію. Тому радимо дослухатися до здорового глузду, не викидати сміття в невстановленому місці і пам'ятати, що Подільськ – наш спільний дім, в ньому ростуть наші діти.